Вихід Росії з зернової угоди, її зухвалі обстріли українських портів та погрози торговельному флоту не тільки знову поставили перед світом гостре питання голоду, але й вивели на новий рівень напруження в Чорноморському регіоні. Дії Москви фактично загрожують судноплавству не тільки поблизу берегів України, а й у водах сусідніх країн-членів Північно-Атлантичного альянсу, зокрема Болгарії та Румунії. Ці питання обговорили на засіданні новоствореної ради Україна-НАТО. Зібрання скликав генсек НАТО на прохання українського президента. У ньому по відеозв'язку взяли участь віце-прем'єр Олександр Кубраков та заступник начальника головного оперуправління Генштабу Олексій Громов. Засідання провів заступник очільника альянсу Мірча Джоане. Він окреслив позицію союзників. Повна відповідальність за ескалацію в Чорноморському регіоні лежить на Росії, а також засудження її виходу з зернової угоди. Росія продовжує демонструвати повну неповагу до міжнародного права та до людей у всьому світі, які залежать від українського зерна. Росія погрожує цивільним кораблям, тероризує мирні міста та знищує частини світової культурної спадщини своїми жорстокими ударами. У ході зустрічі сторони вирішили підтримувати спроби Туреччини щодо відновлення зернової угоди та зусилля інших членів Альянсу, ЄС і ООН, спрямовані на продовження експорту українського зерна сушою та морем. Також союзники погодилися з тим, що надання Україні найсучасніших засобів ППО є найкращою відповіддю на дії Росії. Окрім того, НАТО посилить патрулювання у Чорному морі. До слова, від минулого року у відповідь на агресивну війну Росії проти України Альянс значно збільшив свою присутність у регіоні, зокрема у Болгарії та Румунії. Дії Росії становлять значні ризики для стабільності Чорноморського регіону, який має стратегічне значення для НАТО. Союзники посилюють підтримку України та посилюють нашу пильність. Ми, як і раніше, готові захищати кожен дюйм території Альянсу від будь-якої агресії. Володимир Зеленський привітав таку позицію. За його словами, створена лише 2 тижні тому Рада вже зарекомендувала себе як ефективний механізм кризових консультацій. Всі держави-союзники відреагували оперативно та солідарно. На рівні Альянсу чітко засуджені російські атаки проти нашої держави, проти наших портів. Обговорили, які конкретно дії можуть повернути спокій та передбачуваність Чорноморському регіону. Ще одним важливим меседжем підсумку засідання є те, що члени НАТО вкотре підтвердили готовність і надалі надавати Україні військову, економічну та гуманітарну допомогу стільки, скільки це буде потрібно. Ольга Жидецька, Олег Невідомський, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».